Ставимо сьогодні запитання нашим глядачам і хочемо, власне, поставити його і вам. Чи зміниться повітряна безпека після початку використання Україною зенітно-ракетних комплексів «Петріот», тому що з'явилася інформація про те, що Німеччина відправить в Україну. Це вже чергова допомога. У вашому розумінні, наскільки це захистить небо України і наскільки це захистить кожного українця? Ну, за кожного українця важко казати. Те, що це захистить територію радіусом 150 кілометрів, тобто це 300 кілометрів в діаметрі, то це так. Комплекс «Петріот», найбільше, значить, дальність його до 150 кілометрів. Тому це радіус дії. Радіус ураження ракет, тобто це радіус розвідки, видання 40-60 кілометрів. Ну, залежить від типу ракет, може бути і більше. І тому, безумовно, що, наприклад, він може прикрити якусь область чи півобласті. Тому що 150 на 150 – це в радіусі 300 кілометрів, в діаметрі 300 кілометрів майже, що дозволить вести розвідку на великих просторах і таким чином, значить, помічати цілі і своєчасно їх збивати. Цей комплекс ще чим дуже важливий? Тим, що він може бити не тільки крилаті ракети, а може бути і бити і балістичні ракети, які летять за балістичну траєкторію. Ті, які зараз наші комплекси практично не беруться, стосується, пожалуйста, С-300. Ну, що таке «Петріот»? «Петріот» – це приблизно такий самий комплекси, як С-300, тільки більш сучасний, він, значить, більш, значить, електронікою насичений, там не такі великі розрахунки працюють, як на наших С-300, і саме головне, він здатен діяти в умовах сьогоднішніх, технологічних досягнень ракетної техніки. Це дуже важливо. Чи захиститься кожного українця, важко сказати, наскільки нам їх дадуть, цих комплексів. Але те, що діаметр діє 300 кілометрів, ви представте собі такі кола по 300 кілометрів в діаметрі на всю Україну. Скільки нам потрібно таких комплексів? Я думаю, що їх потрібно багатенько, якщо порахувати. Тому 1, 2, 3, вони безумовно прикриють важливі райони, економічні, політичні райони, найбільш крупні житлові райони, в яких, ну, наприклад, міста-мільйонники і так далі. Це, безумовно, дуже важливо. А про які міста ми тут маємо говорити в першу чергу? Думаю, як ви вважаєте, це якісь великі міста, Київ, наприклад, Харків, або, можливо, це якісь південні? Одеса, да. Запоріжжя може попасти сюди. Крім того, це ще й промислові повинні бути райони. Куди найбільш потрібніше? Я розумію, що зараз, по суті, вся територія України під вогнями. Політичні центри, а це Київ, перш за все. І в економічні центри, а це Харків, Дніпро, Запоріжжя, Одеса, до речі, теж. Тому що там порт, порти. І, значить, іде торгівля, ну і там підприємств багато. Сьогодні в черговий раз Росія знову обстріляла Одесу. Так, теж, безумовно, треба прикривати Західну Україну. Ну, тут зараз деякі підприємства, заводи, фабрики знаходяться, важко сказати, які впливають або працюють на оборону. Зараз про це важко сказати. Але наші керівники знають, і тому такі райони, перш за все, треба прикривати. Зрозуміло, будемо очікувати, власне, куди розмістять «Петріот». Звичайно, це важлива і надзвичайна подія для нас, для українців. А також німецька сторона надала 16 вантажних автомобілів «Цетрос» і 2 авто для патрулювання кордону. Що це за автомобілі «Цетрос» і чи є вони вже на озброєнні в Україні? Це броньовані автомобілі, колісна техніка, яка облаштована бронею. От, звичайно, наших бронетранспортівки, вона чотириколісна, ну, двохосна. От і все, нічого там особливого такого немає. Броня, захисні скла, від пули непробивні. Броня захищає від пулі та осколків, причому невеликого калібру, 82
міліметра захистити від 100 міліметрової може, а от 150 може вже і не захистити від розриву снаряду 152 міліметри. Це от такі от проходні машини, які здатні ходити по бездоріжжю. Продовження теми, продовження військової теми. Варто зазначити, що Росія отримує чипи та інші електронні компоненти, необхідні для виробництва зброї через інші країни, тобто в обхід санкцій. Для цього країна-агресор використовувала Вірменію, Казахстан та інші країни. Про це пише The Washington, The New York Times. Наприклад, у 2022 році Вірменія імпортувала на 515% більше чипів із США і на 212% більше з Європейського Союзу, ніж у 2021 році. У березні чиновники США та Євросоюзу обмінялися інформацією про заборонені технології на мільйони доларів, які просочуються крізь шпарини їхніх оборонних систем на територію Російської Федерації. Водночас вони надали інформацію про потік 8 особливо чутливих категорій чипів та інших електронних пристроїв, які, на їхню думку, є критично важливими для розробки зброї. Зокрема, російських крилатих ракет, які б'ють по Україні. Сполучені Штати Америки змушені були навіть обмежити експорт фенів, мікрохвильовок та тостерів, оскільки там теж є мікрочіпи. Ось у вашому розумінні, чому перейшли на дану техніку і технологію? Власне, раніше зазначалося про те, що тепер вони будуть використовувати ці чіпи і, власне, будуть створювати ракети X-50. Тобто, як зазначають військові експерти, це щось схоже до Х-22, перепрошую. Так, безумовно, вони можуть їх модернізовувати і таким чином отримувати більш точні влучні дані для цих ракет, щоб вони попадали конкретно по тим цілям, на яких вони заплановані. Це серйозне питання, і поставка таких складових частин вражатися і захищати, значить, від ударів російської, ракетних військ. Перше, по-друге, хочу сказати, що такі роботи не припиняються і не припиняються сьогодні і раніше. В цьому сприяє навіть і Китайська Народна Республіка, їм допомагає. За моїми даними і тими даними, які є в пресі, іноді просочуються. Тому можу сказати, що Росія, безумовно, отримує певну проблему з високотехнологічними електронними пристроями, але все ж таки вона їх через треті-четверті країни вона все ж таки їх отримує і таким чином може, ну, наприклад, як вони переобладнали С-300. С-300 зараз наносять удари по наземним цілям, хоча це чисто ПВОшна ракета, яка повинна стріляти тільки по літакам. Але вони ними наносять удари по Запоріжжю, по Дніпру, і по Харкову і так далі. Чому? Тому що обладнують відповідними цими чіпами, і вони стають наземного характеру. Але точність хромає, значно хромає. Проте все ж таки ракета летить в тому напрямку і в той район, в який її запланували. Тобто якусь ефективну дію вона все ж таки має. І треба сказати, що і бомби вони отримали крилаті, літаючі бомби, які кидають з висоти 10-12 кілометрів, вистрілюють, і вони летять 40 до 80 кілометрів, вже є дані, що такі бомби. Це теж керовані бомби, які обладнуються відповідними електронними пристроями, для того, щоб можна було такі завдання виконувати. Все-таки подолати цю технологічну проблему, яку вони отримали під час введення санкцій. Продовження теми, як Російська Федерація намагається врятувати ситуацію на полі бою та протистояти нашим Збройним силам України. Повідомляється про те, що Ростех другий рік не може скопіювати паливні фільтри для суперджетів, або спроба російського авіапрому налагодити виробництво, власне, деталей двигунів літаків CCJ-100 зайшла в глухий кут. Хоча з моменту розриву відносин із французькою «Сафран»
минулого вже більше року. Ростек Сергія Чемезова досі не зміг налагодити випуск паливних фільтрів, а дефіцит, власне, яких загрожує приземлити парк суперджетів у Російській Федерації. Варто зазначити, що спочатку заплановані на серпень минулого року, а потім відкладені на лютий-березень відвантаження фільтрів авіакомпаніям так і не стартували. Поки що авіакомпанії використовують брудні фільтри, використовують повторно після промивання. І ось, пане Андрію, оці паливні фільтри, напевно, що це найелементарніше, так, що можна виробляти, пане Іване, власне, те, що можна виробляти. І виходить так, що і це у Росії не виходить. Чи можна тут стверджувати, що в Російській Федерації поставили на паузу вироблення якоїсь новітньої зброї, якщо вони переобладнюють, наприклад, як ми вже з вами обговорювали, Х-22 в більш простішу версію, в Х-50. Що ця інформація говорить особисто вам? Ну, мені каже про те, що вони все ж таки піднімають старі розробки Радянського Союзу і зараз намагаються їх відновити виробництво, але вже втілити туди намагаються і електронні пристрої сучасні, які підвищать характеристики, перш за все, по точності нанесення удару. І таким чином вони намагаються все ж таки подолати нестачу ракет, якими вони можуть наносити удари по Україні. В продовження теми, що відбувається на Московії, там побачили загрозу безпеці Російської Федерації від свого головного партнера, це Китаю. Високопоставлені російські чиновники почали відчувати занепокоєння зростаючою технологією залежності від КНР та пов'язаними із цим ризиками для інформаційної безпеки країни. Про це пише Bloomberg із посиланням на звіт російської Мінцифри, підготовленого влітку минулого року. За даними агенції, у ньому наводиться думка деяких урядовців про те, що компанії Huawei та China Mobile можуть зайняти домінуюче становище на російському ринку внаслідок санкцій США та Європейського Союзу та відсутність альтернативних постачань. Домінування китайських компаній у Росії становить загрозу безпеці Російської Федерації. Про це вважають, власне, чиновники. Як ви вважаєте, пане Іване, а чого насправді бояться у Росії? Про те, що Китай буде монополістом? Ну, Китай вже монополіст практично для Росії. Росія – це сировий придаток Китаю, і це вже чим далі йдуть працюють санкції, тим це очевидніше. Тому що під всіма їхніми діями ми вже бачимо, що без Китаю вони практично не можуть і вирішити багато питань. Наприклад, вже намагаються перейти з долара на юані, це теж дуже серйозне питання. Потім пропустили такий дуже важливий аспект, коли Китай опублікував карту, де Дальній Восток, за Байкалія, воно все обозначено, як це землі Китаю. Вони навіть ноту не висказали з цього приводу. Тобто, і багато інших питань. Зараз приїхав міністр оборони, був Китаю в Російській Федерації, 3 дні проходили відповідні перемовини, заключали, мабуть, відповідні договори. Це все свідчить про те, що Росія повністю залежна від Китаю стає. І в економічному плані, тому що тільки Китай в неї і купляє газ та паливо, нафту та інші продукти. А електроніка, тобто високотехнологічні продукти, загалом Росія ж сама не виробляє. Раніше вона використовувала Європу, Японію, Штати, а зараз немає нічого більше, крім того, що може дати, значить, Китай. До речі, тут Китай, Росія і Іран, такий трикутник проявляється в геополітичному просторі, який буде і далі співпрацювати між собою. І базою цієї співпраці все ж таки буде Китай. Його технологічні досягнення, його потужності і політичні можливості. І наостанок хочу з вами обговорити, пане Іване, не менш важливе питання, що стосується
ситуації безпосередньо навколо наступної теми, бо Міністерство енергетики США у листі до Росатому попередило про наслідки у разі втручання у секретні ядерні технології, розміщені на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції. Про це повідомляє CNN. У листі попередили росіян, що їм заборонено отримувати доступ до таких даних і технологій без окремої санкції Міністерства енергетики США, інакше це вважатиметься порушенням американського законодавства. У Міністерстві енергетики США підтвердили CNN, що лист до Росатому є справжнім, але відмовились коментувати його зміст. Водночас невідомо, чи відповіла на нього російська сторона. Пане Іване, у вашому розумінні, ось яких наслідків можна очікувати, враховуючи витоку секретних документів, саме що стосується ось ядерної технології і про що, власне, йдеться? Це дуже важливе питання ви мені задали, важке. Якщо воно надто таємне, яке питання, яке піднялося тільки на другому році війни, хоча вже другий рік ця станція захоплена росіянами, раніше такої інформації ми не отримували, то це свідчить про те, що американці контролюють цю ситуацію, і вона була таємною і на Україні, і в іншому просторі. Тому що там за тайні, мені важко сказати, але враховуючи те, що станція була побудована в часи, в радянські часи, за радянськими технологіями, то якщо там і могли бути якісь втілення, значить, Сполучених Штатів Америки, то це програмне забезпечення, комп'ютерне забезпечення, також електронно-технічне, чи, як ми кажемо, чіпи там, і так далі були їхні. Тобто могло працювати їхнє забезпечення теоретичне, тобто не теоретичне, а програмне. Це могло бути таке. І оскільки вони являються їхньою комерційною тайною, я так розумію, це ж не військова таємниця. Військову таємницю там важко проглянути, крім одної, це виробітка плутонія. Бойового плутонія, але, наскільки мені відомо, Запорізька станція його не виробляла. Його виробляли тільки реактори Чорнобиля. Тому інше щось прогнозувати і казати, крім того, що програмне забезпечення американське там працює, можливо, під їхні твели, тобто ядерні стержні, щось там вже були проведені деякі реконструкції нашої станції Запорізької. Оце малося на увазі. Твели мається на увазі, це ті, які поступали зі Штатів, які закладаються в ядерний реактор для того, щоб йшла реакція ядерна. Вони можуть бути по-особливому зроблені. Це буде, і це є власність Сполучених Штатів Америки. От я таким чином розумію. Більш глибокого там або військового якогось я не бачу. Дякую вам за те, що знайшли час та пояснили, що ж, власне, відбувається у військовому плані. З нами на прямому зв'язку був Іван Якубець, військовий експерт.